Приватний сектор, багатоквартирні будинки, навчальні заклади, об'єкти інфраструктури, адмінбудівлі тощо. Російські ракети та снаряди реактивних систем залпового вогню вражали цивільні об'єкти у всіх районах міста. В Корабельний та Інгульський райони летіло більше касетних снарядів. Центральний та Заводський били ракетами. Якщо брати по місту, то на сьогоднішній день зруйновано 940, постраждало це, умовно сказано, зруйновано 940 багатоквартирних будинків та більш ніж 1000 приватних будинків. В перші часи це був Корабельний та Інгульський, як ми знаємо, потім це перемкнулося вже на центральний більший район, частина Заводського району постраждала. Як на мене, то якщо брати за масштабом руйнувань, то це більш центр. В департаменті житлово-комунального господарства розповідають, що в умовах війни, згідно законодавства, про капітальний ремонт ані будівель, ані доріг, ані інших об'єктів не йдеться. Виконувалась та виконується оперативна ліквідація наслідків, тобто вибиті вікна закривають плівкою або ОСБ, пошкоджені покрівлі або встелюють брезентом, або за можливості перекривають новими шиферинами. З весни поточного року містянам, керуючим компаніям та об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків роздано близько 20 тисяч метрів квадратних плівки, майже 13 тисяч метрів квадратних шиферин, понад 11 тисяч ОСБ-плит, що в еквіваленті дорівнює площі у 34 тисячі метрів квадратних. 4 з обстріляних багатоквартирних будинки частково не підлягають відновленню. Це будівлі, де вибухом знесло під'їзд. 2 багатоквартирних будинки визнані аварійними та не підлягають відновленню. Від місцевої влади для людей, чиї квартири або будинки зруйновані повністю, надається можливість переїхати до тимчасового житла. Це або спеціально переоблаштовані навчальні заклади, або гуртожитки. Такою можливістю скористалося менше 200 людей. Всі, хто до нас звертався, всі отримали альтернативне житло. Насправді тенденція така, що люди не звертаються за отриманням житла тимчасово, оскільки ми можемо дати тільки тимчасове. Як правило, люди роз'їжджаються по родичам, близьким або доглядають квартири тих, хто виїхав з Миколаєва. Про перспективи відновлення міста в департаменті житлово-комунального господарства говорять так. Проєкт OneWorks проводив опитування та аналізують поточну ситуацію і стратегічний розвиток міста. Тобто, вже ця робота йде. Але станом на сьогодні казати, що треба вибудовувати якийсь план от саме зараз, дуже важко. Внаслідок ворожих обстрілів в місті загинуло 165 людей, з них 2 діти, розповів заступник міського голови Віталій Луков. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.